Особлива пекарня ось уже 15 років працює у ливійському місті Бурдж-ель-Шемалі. Тамтешній персонал – люди з інвалідністю. Нині у закладі особливо багато відвідувачів, адже на різдвяні свята там готують традиційну німецьку випічку «Штолен». Чому він так смакує гостям пекарні, розповість Віталія Кушмирук. Ліванцю Алі 35 років, і у нього порушення мовлення та слуху. Але це не заважає чоловікові керувати пекарною у місті Бурдж-ель-Шемалі. Підлітком Алі працював прибиральником у місцевого пекаря. Завдяки власній спостережливості навчився усього, що потрібно. Спочатку вони просто вчили мене прибирати, але натомість я дивився, що вони печуть. Щоразу, коли я торкався тіста, вони мене проганяли, та я все одно спостерігав за ними, і у мене все вийшло, я навчився. Пекарня Алі розташована на першому поверсі спеціалізованого центру для людей з обмеженими можливостями. Вона запрацювала ще у 2003-му. Тоді німецька благодійна організація пожертвувала вживане пекарське обладнання, а німецькі соціальні працівники навчили вихованців ним користуватися. А окрім того, показали, як пекти традиційну німецьку випічку – штолен. Алі був одним із перших учнів. Люди нерідко дивувалися, що я можу пекти. Ліванці взагалі вперше побачили німецький хліб. Тепер вони знають мене як тутешнього учня, який потім став керівником. Усі підлеглі Алі – вихованці спеціалізованого центру. І він навчає їх пекти штолен, як колись показали йому. У грудні під час новорічних свят це найпопулярніший рецепт. Багато хто уникає людей з інвалідністю. Ми показуємо, що вони нічим не відрізняються від решти. І цілком можуть жити серед інших людей і робити усе те саме, що й вони. За 15 років роботи пекарня стала дуже відомою. За традиційним німецьким хлібом приходять не лише місцеві ліванці чи німці, а й більшість європейців, які живуть у Лівані, навіть миротворці ООН. Інколи я приходжу в цей магазин і купую хліб просто тому, що подібне печуть у моїй країні. Він смакує як домашній. Я дуже люблю цю пекарню. Більша частина виручених грошей йдуть на платню пекарям. Алі каже, для нього це особлива гордість, адже він сам заробляє для своєї сім'ї. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер.